Мої вітання усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. 400 тисяч гривень витратили на організацію Міжнародного інвестиційного форуму «Тернопільщина Інвест-2019». 100 тисяч виділила Тернопільська міська рада і 300 тисяч – кошти з бюджету обласної ради. Повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. Форум розпочався о 10-й годині у Збаразькому замку. Зареєструвалися понад 500 учасників із 30 країн. Основні теми форуму – розвиток сільського господарства, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій, залучення інвестицій в області. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спенс розповідає про результати співпраці після торічної зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів, чому бере участь. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця, що в свою чергу дасть додаткове наповнення з бюджет нашого міста. Тобто у нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень, тобто це може бути і виробництво, і десь логістичні якісь певні речі. Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Завтра учасники форуму зможуть приєднатися до однієї із туристичних екскурсій на вибір. Вони зможуть відвідати Миколинці, Струсів, Зарваницю, Рукомиш та Бучач або Теребовлі, Чортків, Більше Золоте і Борщів. Організовують форум представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад для залучення іноземних інвестицій та розвитку зовнішньоекономічної діяльності, повідомила Оксана Качурівська. У Тернополі вшанували загиблих бійців під час російсько-української війни. Родичі, друзі, учні та педагоги Тернопільської школи номер 13 Андрія Юркевича поклали квіти до їх могил на Миколинецькому кладовищі. Захід відбувся з нагоди Дня героїв. Далі у сюжеті. Батько Андрія Юркевича прийшов до могили сина Андрія Юркевича, який з початку війни на сході України служив у батальйоні «Айдар». У його складі брав участь у звільненні Луганщини. Загинув 5 вересня 2014 року. Мені приємно, коли приходять люди на могилу, коли пам'ятають, коли шанують, вшановують. Не тільки влада. Більш навіть приємно і дуже приємно, коли ти стоїш біля могили, а проходить людина і стала і перехрестилася, вклонилася. Це, я думаю, що вони на то заслужили. Ім'я Андрія Юркевича нині носить Тернопільська школа номер 13, у якій він навчався. Вшанувати пам'ять свого випускника прийшла учитель Галина Дідук та учні 9-10 класів. Це наш випускник, який зовсім недавно ніби закінчив нашу школу, ми його всі вчили, але так сталося, що він один із перших загинув якраз на війні на Сході. І на сьогоднішній день це є наш герой. Ми завжди, кожного року приходимо, підтримуємо їх, підтримує їх батьків. І я вважаю, що це потрібно робити, адже вони захищають нас, нашу країну. Леся Орляк втратила на Сході України сина Олександра Орляка, який 6 лютого 2015 року загинув у боях за Дебальцеве. Як виявляється, мій син був жертовним, тому що свідомо прийняв рішення стати на захист держави і зрештою не злякався вийти на поле бою тоді, коли було найбільш небезпечно. Я дякую Богу, що благословив мене таким сином. Мені приємно, що сьогодні в такий день, в день героїв, в числі тих величних постатей, пошанований і мій син. За загиблими героями священнослужителі відправили молебень. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. День героїв відзначають 23 травня. З 2014 року його встановили на честь українських вояків, борців за волю України. Зокрема, героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. Із нагоди Дня героїв України о 16-й годині вулицями Тернополя пройде урочиста хода у вишиванках, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Участь у заході візьмуть представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, військовослужбовців,
службовці, учні і студенти. Хода пройде вулицями міста від бульвару Данила Галицького, проспектом Степана Бандери і до площі Героїв Євромайдану. Понад 10 тисяч абітурієнтів у ці хвилини складають ЗНО з української мови та літератури на Тернопільщині. Розпочалося тестування об 11 годині. Діє 41 пункт тестування, про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. На кадрах ви бачите один із пунктів тестування, який знаходиться у 28-й школі Тернополя. Там ЗНО здають у 18 аудиторіях. На тестування у цьому пункті було зареєстровано 270 учасників. Українська мова мені дуже бачу, вирішує, і я трошки хвилююсь. Це вступ на географію, педагогічний університет. Це дуже мені потрібно. Тому вона мені багато чого вирішить. Питання настільки важко сформовані, що дійсно треба бути дуже уважним і заповненням бланків. Вони там дуже акуратні. Результати з української мови з'являться на інформаційних сторінках учасників до середини червня, каже Юрій Шайнюк. Післявчора абітурієнти склали іспит із математики. А наступний тест ЗНО пройде 27 травня з іспанської, французької та німецької мов. По дві особи зареєструвалися на іспити з іспанської мови та французької і 93 з німецької мови. 28 травня відбудеться тест ЗНО з англійської. Зареєстровано 1996 учасників. 465 осіб складатимуть тестування із фізики, яке відбудеться 30 травня. Тести з історії України відбудуться 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня ЗНО з біології складатимуть його 1794 особи. Наступні іспити 11 червня з географії складатимуть 2615 осіб і ЗНО з хімії 13 червня відбудеться для 462 осіб. І у ці хвилини 74 курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою зі Збаража проходять навчально-польові збори та на тренувальній військовій базі Тернопільської артбригади, що у селі Біла. Серед курсантів є 15 дівчат, вік учасників 16-17 років. Розпочалися збори о 9 ранку. Сьогодні учасники вчаться долати психологічну смугу перешкод. Також вони проходять інженерну, вогневу, фізичну і медичну підготовки. Навчання триватимуть до 24 травня. Про це повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Більше про це ми розповімо о 17-й годині. В одному із кар'єрів області знешкодили авіабомбу ФАБ-50 часів Другої світової війни, яку розкопали робітники на будівельному майданчику біля краєзнавчого музею в Тернополі. Про це повідомив начальник групи піротехнічних робіт пожежно-рятувальної служби Сергій Гуцуляк. Проведено технічне обстеження території на наявність додаткового виявлення вибухонебезпечних предметів. Більше виявлено нічого не було. Розльот уламків становить до 850 метрів, враховуючи тут будинки поряд і що працює важка техніка, тому ризик, звичайно, був, але вони спрацювали, позвонили на 101, одразу закінчили всі роботи, тому якихось надзвичайних подій не було. Авіабомбу відкопали робітники на будмайданчику, що на вулиці Доли у Тернополі. Вона була на глибині 20 сантиметрів від поверхні ґрунту. Її вага 50 кілограмів, бомба боєздатна, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін. За його словами, знахідку ідентифікували піротехніки, які приїжджали на місце події. Сьогодні вони також перевірили будівельну ділянку, інших вибухонебезпечних предметів не виявили, каже Сергій Данілін. Тернопільський окружний адміністративний суд задовольнив позов адвоката Ростислава Небельського про оскарження тарифів на перевезення в тролейбусах Тернополя. 15 травня він оскаржив рішення виконкому міської ради від 2 травня 2019 року. Відповідно до цього рішення, вартість квитків на проїзд у тролейбусах – 6 гривень. За словами Ростислава Небельського, від сьогодні тариф має бути 4 гривні. Справу розглядала суддя Ольга Чепенюк. В ухвалі зазначено, що вона підлягає негайному виконанню із дня її постановлення, незалежно від її оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання. Підписана вона 22 травня 2019 року. Редакція новин звернулася до прес-служби Тернопільської міської ради з проханням прокоментувати рішення суду.
І у Тернопільському міськрайонному суді оголошують вирок підозрюваним у вбивстві таксистки Євгенії Курдупель. Таксистку Євгенію Курдупель убили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду і розглядали впродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань. Повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. На засіданні, яке відбулося 20 травня, суд заслухав останнє слово обвинуваченого Петра Лукача, вчора обвинуваченого Олександра Дегтяра. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. А я бажаю вам тільки позитивних новин. До зустрічі!